протягом останніх 10 років найбільша корупція в Україні існувала де? В газовому секторі. Мільярди доларів, які викачувалися з державної компанії НАК «Нафтогаз Україна». Десятки посередників, сотні фірм і темні контракти з Російською Федерацією призводили до грабежу мільярдів доларів з кишень платників податків. Всі попередні прем'єри говорили, і попередні уряди. Цьому уряду вдалося. Нема більше посередників, немає більше темних російських компаній, тільки прямі угоди. І от цифра. Якщо дефіцит «Нафтогазу» був позаминулого року мінус 10 мільярдів доларів, минулий рік – це вже мільярд, а цей рік «Нафтогаз» стане вперше прибутковим. Друге. Всі говорили про те, борці одні були, про те, щоб повернути під контроль компанію «Укрнафта». Багато тут розповідали про те, як ми це зробимо. Правда, забули, щоб на посаді прем'єра підписували угоду з акціонерами «Укрнафта», яка незаконна, яка давала можливість міноритарному акціонеру далі тримати компанію під своїм контролем. Ми внесли до парламенту закон, ви проголосували, ми це зробили. Дивіденди у розмірі 1 мільярд 790 мільйонів були зараховані до Державного бюджету України в повному обсязі 30 грудня минулого року. Ви знаєте про те, що ми повернули спільно з вами контроль. Ми пред'явили ще й пеню за несвоєчасну сплату дивідендів. Ми пред'явили повністю позови за на 9,7 мільярда гривень. Все майно арештовано. Ми робимо свою роботу. Ми повністю, всі державні компанії, які були в сумнозвісних олігархів від партії регіонів в так званій оренді або концесії, протягом 2 років ми повернули в державну власність. Всі говорили про те, що неможливо зачистити корумпованих чиновників. Ми провели люстрацію і ілюстрували 800 корумпованих чиновників. І це реальна боротьба з корупцією. Всі говорили про те, що не можна поміняти систему призначення керівників державних компаній. Да, це непросто, да, є політичний тиск, і про це заявив міністр економіки Абрамавічус. І я окремо хочу зазначити, що я пересічу будь-які спроби зараз спробувати тиснути на Абрамавічуса або вчиняти проти нього незаконні дії. Цей міністр під захистом моєї фракції і уряду.